next contestant is Olive Batzik. Зоре моє вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, а по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нахрещені діти. Як у полі на могилі вовколак ночує, а сич в лісі та на стисі недолі віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.